приїхали разом, щоб виступити, виказати вам підтримку, гонор. Ми сьогодні з вами тут, гонор, що ви тут. Видите, коли ми зараз будемо мовчати, то камені кричати будуть. Тому я закликаю вас, я вірю, що ви такі, менавіть, що ви будете інформувати, казати вашим знайомим крейлдам, що ви будете вертатися, нехто може ні, нехто може бути інформаційно. Як тільки можете, підтримуйте нас, підтримуйте Беларусь, тому що без і слова, і інформації, хто може матеріал, хто духовно, хто може молитвою, хто як може. Разом, коли ми об'єднаємося, ми зможемо змінити громадство, ми зможемо змінити ситуацію, тому що подпись вже, розумієте, ситуація така, що я музика, я ніколи не думав, що буду займатися ніяк там політикою, да і я чоловік не політичний, але тут не маємо права ми бути не політичними, бо політика треба займатися тобою, коли ти будеш займатися, відомо. Тому ми, навіть люди культури, уже коли починаємо казати про це, то це свідчить про край, розумієте, про... І зараз ми, представники так само арсідіби громадської культурницької організації в Білорусі, наш лідер, директор Павел Беловуз зараз сидить у турмі, розумієте, чоловік культури, який займається розповсюдом мови, ну, не політичної справи, коли вже настільки зачиняється думка, зачиняються, не дають можливість виказати, ну, ми не можемо мовчати. І тому ми кричимо: «Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Молодці! І зараз я хочу, щоб ми разом заспівали пісню ще разом з знакомитою авторства Сережи Михалка. Ну не будь скотом, я так задам вам темп и коронавска. Кляшки в удовольствии. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Кто ты, ветки, свой, тутейший, каком хочешь доли лепше? Якой доли хлеба, соли? Каком доли земли, воли, хлеба, соли, земли? Воли, хлеба, потом не быть скотом. Где народился в своей вёсце, где крестился ты дороже, чем освенчан кровью, потом кем быть хочешь, не быть скотом, кровью, потом не быть скотом, хлеба, соли, земли, воли, кровью, потом не быть скотом, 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 разом скотом, не быть скотом. Живе Беларусь, сябры!